Зернова угода вважалася найбільшим дипломатичним проривом з часу повномасштабного вторгнення Росії, але пропрацювала вона лише рік. І в останні місяці була вже на останньому подихові. Страшенні затримки з інспекціями та простій коштували нашим зерновикам близько $1 мільярд. Західні аналітики кажуть, що зернова угода залишилася для Москви одним із небагатьох важелів впливу на Захід. Тож, попри приречення країн третього світу на голод, вона не гребує ним скористатися. А ще вкотре демонструє, що військовим терором хоче вирішити свої економічні проблеми. Це ознака відчаю. Росія хоче експортувати своє зерно і свої добрива, особливо на схід, до Африки. І ще вони хочуть повернутися до міжнародної банківської системи SWIFT. Іншими словами, вони кажуть, західні санкції дійсно роблять нам боляче у торгівельному та банківському секторах. Найбільша увага експертів прикута до Туреччини. Вона одна із гаранток зернової угоди і має з неї фінансову вигоду, отримує портові збори. Крім того, країна має політичний вплив на Кремль. Також є шанс, що в ситуацію втрутиться і Китай. Туди йшла третина українського експорту зерна. Пекін має свої важелі впливу на Москву. Одна із причин, чому ця угода взагалі запрацювала, тому що росіяни були під великим тиском країн, як Туреччина, країн Ближнього Сходу та Африки. А тепер росіяни трохи злі на турків через кілька останніх дій. Як то згода на приєднання Швеції до НАТО, випуск з країни українських солдатів з Маріуполя. І таким чином Росія показує, що незадоволена цим. І я боюся, що через бомбардування складів погрозує судноплавству у Чорному морі. Я не маю оптимізму, що цю угоду можна врятувати цього разу. Українські зерновики бачать вирішення цієї проблеми у військовому супроводі танкерів. Але навряд чи та ж Туреччина надасть для цього свій морський флот. І ще один варіант вирішення пропонує британський контр-адмірал Кріс Перрі. Він бере випадок з історії, коли у 1980-х США почали встановлювати свої прапори на кувейтські танкери, щоби їх не перехоплював Іран. Звичайно, іранці вирішили не атакувати кораблі під американським прапором, бо ж їх захищають американські воєнні кораблі. Отже, це варіант встановити прапори інших країн і кинути такий виклик Росії. Ану, чи наважиться атакувати їх чи перехоплювати? За рік дії зернової угоди Україна експортувала понад 30 мільйонів тонн пшениці та кукурудзи і встигла налагодити альтернативні шляхи – залізницею, автотранспортом та річковими портами Дунаю. Втім, вони обробляють значно менші обсяги і значно дорожчі у використанні. Тим часом сезон жнив вже розпочався і до експорту цього року буде готово щонайменше 50 мільйонів тонн зерна. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, «Подробиці», британське бюро телеканалу «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».